друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Перед переговорами з Путіним Ердоган вирішив показати силу, попри те, що США заявили, що її кораблі не супроводжуватимуть зернові кораблі та не створюватимуть коридор. Кораблі США зайшли в турецькі порти, але мова не йшла про флот окремих країн-союзників НАТО. Будуть термінові перемовини Ердогана та Байдена, Турція починатиме грати по-дорослому. Розблокувати порти України Росія розуміє мову сили. У Чорне море увійшов флагман військово-морських сил Сполучених Штатів Америки корабель Mount Whitney. Корабель військово-морських сил США USS Mount Whitney зайшов у Чорне море з метою проведення звичайних морських операцій з нашими союзниками і партнерами НАТО у регіоні. Сила заради миру, сильніші разом. Багатонаціональні повітряно-морські сили місії демонструють здатність НАТО формувати об'єднані сили для швидкого реагування, йдеться в телеграм-каналах. Також там повідомляються, що літаки союзників забезпечили контроль та підтримку силами НАТО у повітрі, надавши екіпажам та командирам можливість ефективно реагувати на будь-які потенційні загрози. Такий контроль над повітряним та морським простором забезпечує свободу навігації у міжнародних повітряних та водних просторах. Чорне море є найважливішим водним шляхом для морської торгівлі для стабільності у всій Європі. Літаки на борті Альянсу регулярно працюють у Чорному морі. Взаємодіючи з союзними країнами, включно з Болгарією, Румунією та Туреччиною, а також з такими партнерами, як Україна, йдеться у повідомленні. Крім цього, американець есмінець USS Ніц, оснащений томагавками, які можуть накрити всю територію РФ, в тому числі Москву, Ростов, підійшовши до входу в протоку Босфора, кинув якір біля узбережжя Стамбула перед запланованим заходом в порт на військово-морській базі Гельджуг, йдеться у твіттер 6-го флоту США. Останній військовий корабель США покинув Чорне море в грудні 2021 року напередодні вторгнення РФ в Україну, згадує USNI News. Після чого у зв'язку з війною РФ проти України Туреччина перекрила протоки Босфор і Дарданели для бойових кораблів, не приписаних до портів Чорного моря. Останні дії президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана вказують на те, що у конфлікті України і Росії він все ж прибрав сторону цивілізованого світу. Понад те, турецький флот може стати визначальним фактором для розблокування чорноморських портів України без всяких зернових угод, про що в ефірі 24 каналу заявив військовий експерт Роман Світан. Турецькі крейсери і підводні човни в Чорному морі можуть прикривати теж Одесу, Ольвію і порти Миколаєва, і це все буде в рамках морського права. Якщо треба буде, то це може все потягнути через ООН. Турецький флот міг би розблокувати наші порти, які повинні працювати на економіку України, сказав він. Світан не має ілюзії, що Ердоган насамперед дотримується своїх інтересів і інтересів Туреччини, але йому зараз вигідно працювати все-таки з Європою, тому що у турецької економіки зараз великі проблеми, особливо після потужного землетрусу. Йому вигідніше все-таки працювати в Європі. Там фінансові ринки, попереду Російської імперії крах, і він це вже знає, це все-таки схід. Схід – справа тонка. Вони це відчувають, всі ці рухи, подихи, тому Ердоган правильно для Туреччини займає позицію. Ну і для нас, зокрема, Ердоган зараз може виступати у вигляді свого флоту для відновлення справедливості з морського права, він може виконувати конкретні пункти морського права. Прикривати не тільки каравани, але і наші порти, зазначив експерт. Світан зазначив, що практично відразу після укладання зернової угоди стало зрозуміло, що Путін буде використовувати цю угоду як елемент терористичного шантажу, тому і не варто дивуватися, що під час сьогоднішнього нічного обстрілу окупанти намагалися уразити шахедами саме зернові термінали в Одеському регіоні. Нам треба порти відкривати. Причому тут зерно. Ми, крім зерна, можемо в 10 разів на більше навозити і торгувати, відновлювати свою економіку і створювати робочі місця. Метал, масло, багато всього ми можемо вести. Прикривати це все можна міжнародним правом, не домовлятися з терористом про щось, а конкретно прикриватися і далі зупиняти його рух по світу, зупиняти через ігнорування морського права всі рухи російських вантажів, аж до того, що можна заарештувати під репарації контрибуції, додав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!